Наче відпусти коріння, підлити води, випарати для інгаляції. Мені складно сприймати цей світ, я не хочу вам довіряти. З часу прийшло розуміння, що за зелені. Треба мовчати, крутіть барабан, куля всередині. Потрібно стріляти. Ще з дитинства твій чут, ще не можу запросити у гості. Аж ходила багато, чи то, що ми тато буде з 90. Зараз вийшли непевно, те в родині був як і вибою. Дякую мамі за столові нерви, те, що виховання було не таким сором. 14 крадів, чи не успішо, я знаю, як знімати в тому. Просто на роді назвали дар Божий. Лізуть дівки на квіти бджоли, ну а потім понесли з вечірки. Замість очей на фото тонкі нитки, залишили після себе різані пляшки. Душевні проблеми на самому дні. Мій брат б'є, як Мухаммед Алі, але тебе на дубу зміг повалити. Йому звітив терміна табора, схема проста, зміг часу звалити. Як не крути, нас питань, що завгодно, ні, не про що не жалкуємо. За вікном Київ, гримить ППО, посудимо, поміркуємо.